Над Збручем поміж товтрами в лісі загубилось чудове село. Це Крутилів прекрасний і милий, де подій так багато було. Дух історії все оповив тут, самих давніх, столітніх часів. Якби змога була б запитати у тих гір та прадавніх лісів, про Звенигород, Бохит, печери, про монаха, що в келії жив. О, Крутилів, який же ти древній, скільки усього ти пережив. Долина Збруча – мальовниче місце. Зараз переходимо по містку, який розділяв селище на дві частини. Раніше це було одне селище, а зараз це Кренцилів і село Крутилів. Що ж послугувало назвам? Можливо, це самі хвилі, такі меандри, скажімо, які русло річки Збруч, які такі закручені. Також є легенда, яка каже, що коли тут проходило військо татарів, і дівчину вони зустріли, запитали її дорогу. Вона їх довго плутала, вказуючи неправильний шлях, ніби крутила. Така ще одна версія, яка, можливо, послугувала тим, що ці села так називаються. Кренцилів або Кринцилів або Кренцілів – це від слова польського «крутити». В воєнні часи, в 1950-х роках, тут було недалечко від цього селища був військовий полігон. І навіть вважається, що цей міст, він збудований настільки добре, що по ньому можна проїжджати навіть танками. Ці два села, вони завжди були в різних державах. Тобто в певний час це було між Австро-Угорською і Російською імперією, між Польщею і Литвою. І навіть зараз ці села є в різних областях. Одне в Тернопільській Крутилів і Кренцилів в Хмельницькій області. Проживає на даний час корінних жителів 17 чоловік. Село знаходиться в природному заповіднику Медобори, оточене кругом лісами. Така колиска природня. Там все тихо, ніколи немає вітру. Хоч село таке, як той каже, мальовниче. Всі хочуть там відихнути, але жити, чесно кажучи, не бажають таких, щоб вже вели таке сільське господарство, теж немає таких людей, що вже мають змогу фізичну. Вже там люди там доживають віку. Мені 84 рік. Народився в Кренцилові в 37-му році. Колись було село, воно з більшовиками розвезли по світі. Село. В 46-му році вивезли в Польщу половину, а ті решта лишилися, ті так пороз'їжджалися, помирали. Пережив всю війну, пам'ятаю ще, хоч був малий, але пам'ятаю, як більшовики в 39-му році переходили, прийшли до нас. То вони поставили на берег патефон, патефон грає. О, вони кажуть, ви бачите, яке в нас, ми ж ви ще такого не бачили. Наші люди кажуть, слухай. Ми вже давно патефон бачили, ні, грамофон і патефон не грають, але церква у нас що було. У нас було троє дітей. Мама з татом, як брали в 44-му році в армію, всіх хлопів забирали, не? То ну, десь люди були такі, того, що якогось лейтенанта дали йому випити. А їхали по нас Збручу, то була дорога. Їхала на фірах. Но тато на одній фірі сидів, а мама на другій. Тоді мама перебігала до тата, а він кричав, куди, і вистріли в голову. Вона лежала довго в лікарні, але вижила. І тата відпустили додому, бо троє дітей. І він вже, може, і боявся тому, що поранив. Щоб нікому не казати, відпустили, і тато не йшов на фронт, наш тато. Ми були разом, всі в купі до кінця. Тут
були таке ремесло, як випалювання вапна, через те, що тут є велика кількість вапняку. І тут діяло близько 10 вапнярок, таких спеціальних, в які закладалися каміння, обкладалося травою, каменем зверху, воно виходило ще над ґрунтом, обкладалося такою глиною. І десь приблизно цей процес випалювання вапна тривав близько 2 діб. Коли вапно випалювали, багато всі люди продавали, а тепер вже вапна нікому не треба. Вже чіпають його папери на стіни. І таке. Займаюся пасіком, коло дому сиджу. Ходіть сюди за мном. О, вся пасіка. А я пасіком займаюся з дитинства. Мій дідо був пасічник, тому жив твоя та хата, то в сусідці. Кинув я, можна сказати. 70-ків є вийшло. Треба мати файну пасіку і файний мент, треба працювати день і ніч. Вони кусаються, думаєш, вони на тебе кусають, мене не кусають. Часом так обжируться, як холера, чевчепи. Щоб добре було в вулику, то треба хоч раз на тиждень подивитися до нього, обчистити його. Там є трутні, там є всяка всячина. Треба його обчистити, все воно як має бути. А це вон роячий, бачиш, вон розмножується, розумієш? Ти рій вилітає, заводить нову сім'ю. Во, медогонка. Таким способом крутиться мед. Відцентрова сила. Прикачує мед. Закладаю ще до рамки, от. До рамок з медом. Закладаю ще до вон. Там вже накапало. Закладаєш 4 рамки, тоді крутиш. Відцентровий вилітає, мед вилітає, стікає на дно. О. На вухо, пробуй мед. Ця стежка до пущі Відлюдника. Історія каже, що це рукотворна печера. Монахи-відлюдники жили там, проводили аскетичний спосіб життя. Вони знались на травах, лікували людей. Ця печера з 2 кімнаток складається. Одна кімнатка – це там, де відбувалися молитви, а друга кімнатка була такою своєрідною спальнею. Там є кам'яне ліжко, кам'яна подушка, крісло. Так як люди в Крутилові не мають храму, ця печера Відлюдника вона використовується для відправи, зокрема, на Зелені свята тут храмовий праздник, і вони тут проводять відправи. Після війни з бендерівцями боротьба йшла, вони ту пущу знищили чисто, перекопали там, шукали, що хто міг. А я в 80-му році відновив її. Я там постарався, що міг то зробив, так як я пам'ятав, як вона була. Там пустельник жив колись, я що знаю, в скалі видобана печера, що котрі свою хату була. Лишилося розтвору, яка давай зробимо теж туди. Так запросив людей, люди пішли за мною, а потім лісничий казав, вступіться звідти, нічого не зачіпаєте. А я кажу, то вже нема коли вступатися, бо я вже все зробив. А чого ви нікому не казали, я кажу, кому я можу докладати. Туди ходять багато. Там не заросте вже певна стежка, дорога. Біля підніжжя є 3 джерела. Вони вважаються цілющими. Одне джерело лікує нервову систему, друге – очі і третє – системи травлення. По сумісництву ці джерела вважають джерелом кохання, джерелом краси і джерелом бажань. Тут спокій, тут немає зла, а навкруги лише матінка природа. Яка краса. От, приїхав з Америки. Отут вони ще матінки Божі, я так став, руки розставив, зранку роса. Роса досить велика, як фасоля, такі грона, усе роси. І такі рядки рифмовані мені впали на душу. Бачу чи цю красу,
Рідний край – моя земля. Рідна матінка моя. Такого раю, як у нас, ніде і ніде в світах нема. Порівняти з Америкою, я був в національному парку Сіквой в каліфорнійському. Нема з чим. Ну, ростуть дерева високі, да, по 120 метрів дерева. Но та духовність, яка в нас тут є, багатотисячна. Намолені місця. Тут дихаєш, тут починаєш дихати на всі груди, тут спокій, тут немає зла. От, розумієте, тут досить добре. Тут хто раз приїде сюди, то завжди сюди тягне. Тут теж почалося зі мною. Ми знаходимося в Товтрах, в Медоборах. Значить, це є гори, значить, вапнякового походження, тобто коралові рифи. Ну, таких я вже декілька в світі. На першому місці великий бар'єрний риф австралійський. От, на другому місці у нас тут Товтри, вони мають протяжністю 220 кілометрів. Коралловий риф, який мільйони років нашаровувалась піщинка до піщинки водою. От, і сформувалася така структура. А тут ми далі, значить, поставили спеціально іншим каменем, де не рівно, щоб було видно, що то зроблено не природою, а людиною. Тобто, рівень тут є кругом, на кожному рівні є рівень. Є рівень. Вода свою справу робила мільйони років. Значить, і так вийшла тут така композиція. Екологічна стежка часто відвідується учнями шкіл. Також туристичні маршрути пролягають тут. Людям цікаво побувати в місці, де колись жив монах-самітник. Цікаво побувати на цьому, відчути якусь енергію від цих городищ-святилищ. Оздоровитися, попити води з цілющими властивостями з джерел. Коли папороть лісі почуєш і побачиш співочих птахів, то про весь негатив забуваєш. Набираєш нових почуттів. Під горою джерела дзюркочуть, де струмиться цілюща вода. Хто хоч раз у Крутилів приїде, то тягне постійно сюди.